камаля, мачарея роздеволі визволя. В Україні найпоча зневра мачарея поверне нам рідний стяг. На позір захистинам, на погибель за підступним ворогам. Гримне небо і дрижить земля, мачарея Русь неволі визволя. В Україні найпоча зневра мачарея поверне нам рідний стяг. До вас очищувати стихи буде. Не від мене, а Боги чи хто є? За мною. Печур небесний. Печур небесний. Печур земний. Печур земний. Печур водяний. Печур водяний. Простіть і правуйте мене. Простіть. В чому я не ладний? Чому я не ладний? Ти сонце ясне. Ти сонце ясне. Місяць красний. Місяць красний. Зіроньки часті. Зіроньки часті. Дощі і вітри рясні. Дощі і вітри рясні. Простіть і провуйте нас. Простіть і провуйте нас. В чому неладний? В чому неладний? Де дочищення був занотований і проведений литовськими комунами? Литовські князі сказали. З водою вироломні сакці принесли нам чоповіру з водою і піде вона від нас, добігши цієї душі. Тому пам'ятаємо, що ми складаємося, нас побудували сили рідної природи. Ми такі, яких нас побудувала природа. Ми виглядаємо так, як ми повинні виглядати на своїй рідній землі. Ми не чорні, не жовті. Ми білі. Славянки. Земля – наше тіло. Вода – наша кров, вітер – наш дух, а вогонь – це наша сила. А старі боги повторюйте тепер стоїть. Відречемося від християнського духу. Відречемося від християнського духу. Хай він іде на болота. Хай він іде на болота. На нетрі. На нетрі. На скелі. На скелі. На єврейській пустелі. На єврейській пустелі. Де люди не ходять. Де люди не ходять. Півні не піють. Півні не піють. Сонце не сходить. Сонце не сходить. Вітер не віє. Вітер не віє. Земля не родить. Земля не родить. Вогонь не гріє. Вогонь не гріє. Слово моє кріпке. Слово моє кріпке. На мені мого родового Бога печать. На мені мого родового Бога печать. Віднині. Віднині. В чужій вірі. В чужій вірі. Силу його і мене не взяти. Силі його і мене не взяти. Свят земля тепер зуває, твою силу викликає. Я думаю, що в якому ходить свято століття, по сьогодення на археологічні чаші пісовки, це сонячний символ, він косий і тому ті, хто на Русі завжди сказав, що ще паче ради, ще й знає. Ну що, передавай звичайні чаші, розумієте себе цей символ. Вирішив, що ти відповідальний з малого керамоту. Так, змивайте. Як з гуся вода, як з каменя струя, змивайте чужу віру геть, чужа віра геть. Я думала, вони підосипаються. А тепер йдемо. Ну що ж, ти вода тече речі, тому що справі, тому що чужу віру обуває. Заходьте.
Ну що, земля змита у воду, а душа ваша тепер піде в зріст. Земля ваша змита у воду, а душа ваша піде в зріст. Великі боги, чужу віру підхопіть та подалі віднесіть. За 3-9 земель, за море, за океан, за чорту. Самі повертайтеся, та віра там залишається. Тепер перестрибуйте через вогонь тричі. Раз. Вогонь сворожич, великого негоже, спали чужу віру, очисти людину. Вогонь возжигає, місць душ сотворяєш. Боже Хануко, Батібора.